дійсно може бути така проблема, що нам не вистачить трудових ресурсів? Така проблема дійсно є, тому що дійсно відбувається моніторинг людей, які виїхали, так, більше з них все ж таки повернеться. Власне, коли почалась ця вимушена міграція, дуже багато хто казав, що є відмінність між мігрантами з України та мігрантами з інших країн, які їдуть до ЄС, елементарно тому, що мігранти з інших країн, як правило, Африка, Азія, вони їдуть в ЄС, щоб залишитись там, мігранти з України все ж таки їдуть, щоб повернутись. Так, дехто з них залишиться, але давайте так, вони поки що там, тому що є гарні умови для них. Коли війна закінчиться, я думаю, що всі країни, які створюють ці умови, перестануть давати пільгові якісь гроші їм, і взагалі виплати якісь робити. Тобто у них буде вибір або перестосуватись під життя, наприклад, в Німеччині, тобто вивчити мову німецькою, так інше, або повернутися в Україну. Ось я навіть по своїм знайомим бачу, що динаміка повернення, вона все ж таки присутня. І люди, які на початку виїхали і там не на місяць-два, і знаєте, ось там, грубо кажучи, Київ після, ну давайте, відходу росіян наприкінці березня, початку квітня, вже була ситуація більш-менш нормальна і можна було повертатися. Люди ще залишались в Німеччині, але десь вже влітку вони сказали, що а ми подумали, що не треба нам ця Європа, нам краще повернутися додому. Так буде проблема з людьми, з людьми працівниками, буде. Чи ні? Якщо буде проблема, як ту проблему долати? Ну, по-перше, дивитись дійсно, з якими людськими ресурсами ми, скажімо так, володіємо. Тому що, так, хтось не повернеться, але я не скажу, що не повернеться мільйони. Там, може, мені важко сказати, скільки тисяч не повернеться, тим не менш, це не мільйони категорія. Тому вже виходячи з того розміщення людей, де хто буде, тому що ну, ми розуміємо, що не буде так, як було до 24 лютого. Тобто більше людей переїхало на Захід, і навряд чи хтось з них захоче повертатись. До речі, була цікава фраза ще в 2014 році. Здається, хтось з Донецьку чи регіону, було інтерв'ю, і була така фраза, що, знаєте, нам весь час розповідали, що на Заході України якісь там люди, які нас хочуть знищити, все таке. Ми приїхали. Ми зрозуміли, що тут класно, і ми не хочемо повертатись в Донецьк. Тобто ми побачили життя тут, і ми порівнюємо з тим, як було у нас, і ні, ми не хочемо назад. Розумієте, до чого це може врешті призвести? Ну що, нам нема кому буде відбудовувати ці зруйновані східні території. А уж тим більш жити там. Тому що одна справа відновити, а інша справа там жити. Тобто, чи не має тоді держава вже зараз думати, це вже навіть не про план реінтеграції, чи зовсім про інше. Люди, які звідти поїхали, вони мають повернутися або хотіти повернутися. Якщо просто відбудувати їм будинки, цього недостатньо. Безумовно, треба розуміти, в яке життя ти повертаєшся. І ось тут щодо відновлення, ще питання в тому, наскільки будуть відновлені не лише будинки, а й підприємства. Наскільки взагалі, і може відновлені, а може якісь нові з'являться. Тобто це теж треба, коли вже буде відновлення, я сподіваюся, що наші європейські партнери насамперед, які також з нашим урядом будуть керувати, будуть радити, що знаєте, нам здається, що, наприклад, в Харкові бажано відкрити от такий-то бізнес, щоб люди якби в нього прийшли. Тобто, хоча я не скажу, що так його нема, тобто ми бачимо, як там і кав'ярні з'являються. До речі, була цікава цифра у Львові, кав'ярень зараз така, як була до 24 лютого, але частково це через те, що багато людей зі Сходу зараз переїхали до Львова, і тому вони фактично зробили цю виручку, як, до речі, і по Києву кажуть, що населення Києва зараз таке саме, як було і до початку війни, просто тому, що всі ті, хто уїхали, їх замінили ті, хто вимушено зараз знаходиться в Києві. Навіть мені здається, що навіть більше людей, тому що дійсно, я і коли там спілкуюсь з різними людьми в Києві, я розумію, що вони вимушені були виїхати, хто з Миколаєва, хто з Херсону, хто з Харкова.